Всім доброго дня! Знаєте, хтось може сказати, навіщо у Львові зимовіти гуляти в парк? Тут є і без цього купа цікавих місць. Проте сьогодні ми вам збираємося показати, що Острийський парк – надзвичайно гарне місце для прогулянок зимою. Так що запрошуємо на цю новичку прогулянку разом з нами. До речі, ви знали, що Острийський парк, колишня назва парк Кілінського, один з найстаріших та найгарніших парків Львова. Розташовується у місцевості Софіївка. Ну, було б дивно, якби вона інакше називалася, правда ж? І, до речі, він вважався найгарнішим парком міжвоєнної Польщі. Що з цього збереглося, як воно зараз, відправляємося в нашу вилазку. Адже прогулянка парком зимою – це досить цікаво та... Проте я вам скажу, якраз в дусі таких чудаків, як ми з Оксанкою. Хто приходить зимою в Острийський парк, той має лебеді. Нема ставок не замерз, так що кудись плавають качечки. Йдемо далі, ми ж прийшли шукати ті скульптури такі. Сучасне мистецтво, що дуже кліпшувало. Підемося, які вони. Безумовною красою парку є отаке от чудове озеро, в якому плавають красиві лебеді. Правда, зараз зима, вони віддихають десь в інших місцях, проте я скажу вам, що і от зараз озеро дуже-дуже красиве. До речі, Острийський парк має, безумовно, один великий культурний плюс. Ладно, бачите, такі кабінки, не в кожному парку ти таке знайдеш. Зустрічу чого деякі парки, вже стоїть схожі на туалет. Тут є і вже круто. До речі, з цікавого тут ми можемо побачити, що такі от прикольні шпаківні. Дуже-дуже красиво, правда ж? Ну і вон оранжерея. Цікаво, чи воно зараз відкрито. А, бачите, закрито, за чим? Якийсь QR-код, камерки. Та і все. Ох. Ой, без оранжереї. В Острийському парку є на що дивитися. Це ж таки один з найкрасивіших парків Львова. Ну той, озерце. Гуляйте, як тут класно купувати лебедь. Ну і без лебедів тут класно. Красиво, зимонька, сніжок. Морозець. Взагалі то Острийський парк. Ми з Оксаною дуже пізно попали. Враховуючи, що у Львові живемо більше 10 років, а в цей парк ми вже перший раз 2-3 роки тому. Уявляєте, стільки років бути у Львові і не відвідувати таку красу. Це я називаю синдром місцевого мешканця, коли ти знаєш поручку по всього, а не відвідуєш. Так як ну, рудкові по рідних оставках. До речі, перед нами фігура Яна Кілінського, на честь якого колись називався парк, але назва не прижилася, тому що людям більше подобалася назва Острийський парк. От бачите, два городки вже в повному складі, правда, Оксан? Дивіться. Навіть абсолютно повному. Да? Назва. Два городки, як то кажуть, закінчилися. Це причина, чого Оксана не їздила купу поїздок. До речі, це одна з причин, чого ми прийшли сьогодні у Острийський парк подивитися на виставку сучасного мистецтва, зокрема на оцю скульптуру, яка називається «Впевнена». Як ви вже пам'ятаєте, скульптура викликала дуже великий резонанс. Ну, в принципі, я вам скажу, у Львові все викликає дуже великий резонанс, все, що нове робиться, будується, виставляється. Хоча ця фігура ще досі викликає скандали. Її навіть пробують підпилити. Ви уявляєте, наскільки людям це шокує, не подобається. Яке воно сучасне мистецтво? До речі, а яка ваша думка щодо цієї фігури? Буде цікаво? Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, її у коменти. Нам буде цікаво. Да. Навіщо птахам перелітати кудись особливо качкаю, якщо в Острийському парку і вода не замерзає, і люди годують, правда ж?
Плюс красиво. Сейчас Настрийський парк, це, напевно, найкрасивіший парк Львова. До речі. Тепер два городки, це отако. Перетворюється на сімейні мандри. І взагалі тут дуже-дуже красиво. Дітки на санках. Оранжереї. Ззаді десь місто шумить. Це що треба для красивого відпочинку. Мініатюра продовжується. Качки, Стрийський парк. Подивіться, який тут добре. Бачите, щось навіть виловлюють. От якщо подивитися, то тут видно бублики, які замерзли, якими люди їх готували. Хліб. Місточок. Ну, отже, як мінімум одну скульптуру знайшли. Трошки холодає, так що будемо трошки топати назад. Дивіться, може де щось, ще я щось сучасного мистецтва побачив. Дивіться, що з вами було два городки. Трошки питаємося до прогулянок. Так що будьте з нами на каналі. Пару ще багато цікавого. Всім щасливо і пока.